Усім доброго ранку. Ви дивитеся «Ранок Лайв» на 12-му каналі. І сьогодні, цей день, 23 лютого, ви зустрінете разом із командою «Ранок Лайв». Сьогодні у студії для вас працює Вікторія Рудь. Традиційно розповідаємо, чим же особлива сьогоднішня дата, сьогоднішній день. Так ось, 23 лютого на календарі, повторюсь. І цього дня у світі відзначають день народження револьвера, день складання географічних карт, неіснуючих земель, навіть ось така дата існує, день цифрового навчання. І от ми вже розуміємо, що все менше часу залишається до весни, це тішить, і погода за вікном теж, сподіваюся, нас буде лише тішити. Початок весни – це завжди початок чогось нового. Ми навіть на підсвідомому рівні готуємося щось змінити в своєму житті, змінити навіть якусь, не знаю, річ у своєму побуті, змінити свою зовнішність. Всі хочуть почати щось нове, бо весна – це зародження чогось нового. Так ось, про зміни сьогодні у нашому житті ми будемо теж говорити, а точніше про житло. Актуальна тема, так, для тих, хто планує придбати, хто планує збудувати. Але сьогодні будемо говорити саме про нерухомість, про квартири. Є така інформація, що в Україні за період пандемії ціни на квартири зросли, на жаль, до 50%. Про це повідомила Уніан, аналітична служба, одна з яких надала таку інформацію, що найдешевше тепер придбати квартиру на вторинному ринку Одеси. Знову ж таки, середня ціна – це 39 тисяч доларів. Найдорожче житло – це новобудови та житловий фонд від 2011 року в Києві, в столиці, де ціна може сягати в середньому 200 тисяч доларів. І от ще така інформація по інших містах, що, знову ж таки, зросли квартири – це Дніпро, Львів, Одеса та Харків. І ціни різні. У Львові, от кажуть, що середня ціна – це 48 тисяч доларів. Що стосується новобудов, то тут інформація різниця. Серед будинків, знову ж таки, стрибок, кажуть, що під час пандемії високий, до 50%, відбувся у Харкові. Яка ситуація у Луцьку, в цій статистиці немає, але для цього ми запросили до нашої студії експертів з нерухомості, з якими будемо говорити і про ціни на житло, зокрема у Луцьку, і про те, як правильно підготуватися до процесу купівлі-продажу квартири. Тому залишайтеся з нами. Купівля та продаж нерухомості – складний процес, який може принести чимало клопоту. Як зробити все правильно, до кого звертатись? Сьогодні говоримо разом із нашими ранковими гостями. Вітайте у нашій студії Анна Сичевська та Світлана Сташко. Доброго вам ранку. Добрий. Отож, розпочнемо, мабуть, взагалі з загального. Якщо сім'я, окрема людина, неважливо, задумується про саме купівлю. От квартири, власного житла, беремо квартиру. З чого правильно починається цей процес? Спочатку ми наважилися, я не знаю, там зібрали певну суму коштів. Що відбувається далі? Саме перший початок – це гроші, на яку суму вони розраховують, так? Ну і надалі вже, якщо вони вже назбирали певну суму, можна починати пошук. Пошук квартир фактично зараз майже, ну, всі хочуть звернутися в агентство. Да? Ми розуміємо, що ми маємо статистику, це дуже важливо. От ми з вами встигли трошки поспілкуватися, да? Дуже важливо знати, що саме зараз, які є зараз ціни. Да? Людина, яка просто вирішила купити, вона абсолютно не орієнтується, яка зараз ціна. Чи це хороша ціна, чи це погана ціна, бо, можливо, на новобудову це хороша ціна, а на вторинку це вже буде не досить хороша ціна. Тоді то важливо звернутися в агентство, де ми допоможемо, розкажемо, проведемо і покажемо саме ті варіанти, які людина потребує. Тобто не весь Луцьк того, що не потрібно, да? А саме того, те, що людина потребує. Можливо, суб'єктивно буде звучати, але все одно, чи є якась сума, з якої там має в мене бути розуміння, що я готова до купівлі квартири? Тобто від чогось відштовхуватись, так? Скільки в мене має бути відкладено, і я буду розуміти, що, в принципі, вже можу розпочати процес переговорів, пошуку, аналізу. Чи ні, чи тут теж? Однозначно так, але кожен рік ця сума буде мінятися. Тобто старт у нас колись там був, допустимо, 10-15 тисяч доларів, зараз старт починається від 20 тисяч доларів, приблизно, більш-менш.
ну, нормальна квартира. Це ми не говоримо про гуртожиток, який можна дешевше купити. Ну, в даний сегмент зараз входить малосімейки за 20. 25 – це ми вже можемо орієнтуватися на більш-менш таку квартиру від 30 квадратів. Трошки наперед поспішу, але все ж ситуація на вторинному і на первинному ринку, яка зараз? Вона якось зрівнялася чи все ж в ціні? Тут є ще проміжок такий. Ні, ну завжди первинний ринок і новобудовані, звісно, будуть дорожчі. Угу. Тому що на порядок. Це, да, на порядок. Через це, перш за все, через автономне опалення. От. А по-друге, це новий будинок, і це відповідно комунікації нові, і ну, все залежить нове. І тим більше, якщо ви будете купувати, хочете щось зробити з ремонту, то коли ви заходите в новобудову, набагато краще робити ремонт, правда? Коли ви приходите в коробку і ви просто собі ліпите те, що треба, ніж коли ви берете вторинний ринок без ремонту, коли треба зробити демонтаж спочатку, вбити всі стіни, поміняти всі труби. Ну, це відповідно додаткові лишні затрати. Це додаткові. А поміняли в себе, зробили старіший будинок, тут труби потікли. Ну, буває багато нюансів, бо це від старого будинку залежить. От. І відповідно через це завжди це буде впливає на ціну. Да, завжди буде новобудова дорожча, ніж вторинний ринок. Документація – це те, що приносить чимало клопоту з обох сторін, так, і тим людям, хто продає, і тим, хто купує. Чи є якась порада, що на момент теж задумки вже має бути готова, як по ту сторону, так і по ту? Що з документами? Однозначно, людина має себе перевірити, чи в неї нема арештів, заборон. Зараз є система боржників, де людина зразу туди, маючи навіть штраф по машині, попадає. Тобто першим ділом треба перевірити себе, свої документи, чи в неї нема арештів, заборон. Угу. Ми цим всім допомагаємо. Тобто, звертаючись до нашого агентства, ми зразу допомагаємо, надаємо юридичний супровід, ми перевіряємо повністю всі системи. Ну, не саме ми, а ми консультуємо і нам допомагають перевірити повністю весь перелік документів, які людина має. Ми підказуємо, перш за все, куди треба звернутися, бо ми з цим постійно зіштовхуємося, і ми вже знаємо, куди треба звернутися, що треба зробити для того, щоб. Але на момент продажу саме головне – це, щоб був власник, паспорт, код і свідоцтво на право власності квартири. Все. Все остальне далі йде по факту вже продажу. Що б там не було, сьогодні, ну, не щодня, але, можливо, навіть і щодня з'являються якісь сюжети, новини про шахраїв, про те, як обманюють, але попри це все, є люди, які стабільно чомусь бояться інколи звертатись до спеціалістів та в агентство нерухомості. Що роблять? Заходять в Google, шукають на OLX, на інших сайтах якісь пропозиції. От чи могли б ви окреслити такі найтиповіші помилки або ж ризики? На що люди наражаються, коли хочуть взяти все в свої руки і самостійно це робити? Ну, в нас не таке велике місто, да, щоб у нас було таких шахраїв, як, угу, от, наприклад, в Києві, да, що вони кожен день міняються і вичислити їх дуже важко. А в нас насамперед є, однозначно є агентства, які займаються, ну, не скажемо шахрайським, але не сильно порядно поводяться. Тобто людина насамперед має уточнити, на скільки років працює на ринку нерухомості агентство, угу, якщо хоче звернутися. Так само погуглити, подивитися відгуки, зайти на сторінки. В нас є, в нас зараз дуже класна система партнерських угод, тобто ми всі агентства об'єдналися. Угу. Нас можна знайти на сайті АСНУ, це ж сертифіковані ріелтори Асоціація України. Можна знайти в ЦНАПі, висить вивіска, де є всі перевірені агентства. Тобто агентство має бути перевірене. Це воно може багато років сидіти на одному місці, як ми, наприклад. Ми 12 років сидимо на одному місці. Нас люди, якщо навіть загубили телефон, вони можуть просто звернутися і до нас прийти і знайти нас. Назви. Дуже важливо з назвами. От є агентства, які шахраї, да? Ну, скажімо, угу, непорядочні, вони дуже часто міняють свої назви. Ну, тобто це сьогодні досить. Сьогодні одна фірма, да, сьогодні, да, вона по одному називається, завтра вона по іншому називається. Тобто перевірити, наскільки часу ця назва є на ринку нерухомості.
Це ви зараз сказали про агентства. Я думаю, що серед звичайних людей, які десь там пропонують або хочуть самі купити щось зробити, теж ризиків достатньо, так? І от тут я впевнена, що зараз дивляться глядачі, які скажуть, ай, навіщо звертатися в агентство, там додаткові кошти здеруть, як нас сьогодні кажуть, можна самому знайти, не знаю, на Фейсбуці написати, там люди відгукнуться і все буде добре. От які б ви конкретно переваги назвали, що якщо людина звернеться в агентство, то вона отримає от точно те-те-те-те-те, ніж вона буде робити це сама або взагалі не знатиме, куди звертатися? Однозначно, людина сама може цим зайнятися. На це в неї має бути багато часу. Тобто, вона має перешерстрити всю інформацію, яка є в інтернеті, передивитися всі оголошення, передивитися всі квартири. Якщо людина має на цей час, то чого ні? Вона може передивитися всі квартири, звернутися до нотаріуса, перевірити документи. Тобто якраз ми працюємо для оптимізації часу. Ми оптимізуємо цей час, тому що людина звернулася, ми взяли звернення, ми підшукали, які варіанти, який бюджет їй підходить, підказали, що на такий бюджет може це підійти, або треба більше, те, що ви хочете, наприклад, двохкімнатно, але у вас є там певний бюджет, ми вам зразу скажемо, що не можна за цю суму купити таку квартиру. Це, як каже багато хто шукає, а вдруг? Ну, вдруг це ви самі розумієте, це можна в сусіда родичів, якщо то купити. Але якщо такі хтось дешево продає, то вони відповідно своїм і будуть продавати подешевше. А в нас оптимізація часу плюс бюджет, який ми зразу скажемо, скільки треба точно. І відповідно так само оформлення документів. Ми сказали, які документи треба зібрати, куди звернутися, як. Ну, людина просто за нам за це платить, за те, що ми прийшли туди з нею, показали їй об'єкти, вибрали, перевірили ту квартиру, завели до нотаріуса, проконтролювали, щоб вона отримала на руки всі документи на право власності. І вона вийшла від нотаріуса вже повним власником, ну, квартири. Ну, хоча зараз ми більше працюємо все-таки на власника, на продавця, не на покупця. Більше ми вже до Європи йдемо, до Америки, так як там оптимізація йде, і ріелтори займаються безпосередньо продажем квартири. І до нас звертаються більшість вже тепер продавці, які не хочуть того, вони бояться. Продавці так само, вони переживають, вони ж не знають, вони виставили квартиру на продаж, вони ж не знають, хто до них прийде, хто буде дзвонити, і вони за це переживають. А ми, відповідно, підбираємо час, ми даємо гарантії. І відповідальність таку основну берете на себе. Основну ми беремо на себе. Да, ми даємо максимальну рекламу. Тобто людині для того, щоб дати максимальну рекламу, да, ну, крім того, що треба купити всі ці оголошення, кожен день їх поновлювати. Тобто це треба дуже великий проміжок часу втрачати на те, щоб своє оголошення усюди поновлювати. Фактично, плюс ми співпрацюємо, так як ми казали, партнерські угоди, коли ми закидаємо на всі оголошення, у нас є, плюс у нас є база МЛС, яка взагалі по всій Україні ми закидаємо, там де можуть ріелтори взагалі з інших міст подивитися наші об'єкти, і в них є клієнт, який хоче в Луцьку щось купити, так, вони до нас так само звертаються. Чимало людей роблять помилки, поспішають і от витрачають менше часу, відповідно, і результат, який потім порівнюють з іншими і кажуть, а можна було, а й, мабуть, ми поспішили. От скільки займає тривалість купівля, продаж в середньому, що це нормально, що от готуєтеся до того, що вам треба там витратити, я не знаю, 3 місяці для того, аби дійсно підготуватися, знайти те, що треба, проаналізувати, і чи це більше? От якраз таки купівля в людей може займати довго. Це може бути 3 місяці, це може бути 3 роки, це може бути рік. Це все залежить від бажання людини. Тобто, якщо їй треба терміново, вона купить. А якщо вона продивляється, то продивлятися можна довго. От із-за чого ми і працюємо на продавця. Бо людина, коли вона звернулася продати, то вона вже хоче зараз продати, а не через півроку чи через рік. І ми обіцяємо, що це місяць-два, більш-менш визначаючи правильну ціну на ринку, то все складається. Плюс залучаючи всіх наших партнерів агентств Луцька, я думаю, що людина може розраховувати на дуже-дуже максимальну ринкову ціну, високий результат.
На початку нашого ефіру я там згадувала дослідження Уніан про те, яка ситуація на ринках нерухомості в інших містах. В тому дослідженні не було Луцька. От я думаю, що цікавить усіх, яка зараз у нас тут ситуація з цінами. Чи є попит, пропозиції, мені здається, що є. І от які ціни? Ну, попит, пропозиція, однозначно, коли був коронавірус, оці перші моменти, да, воно так. Десь трошечки все зупинилося, все трошечки стало, притихає просто. Притихло, будь-яка так. Подія в країні, будь-які стресові ситуації в країні, відповідно, попит зменшується одразу, тому що люди не знають, що робити. І, ну, притримати кошти, да, бояться, не знають, що робити, чи не вкладати кошти, може треба. Ну, відповідно, так само, як зараз, іде коливання трошки, люди теж не знають, що на даний момент робити. Маємо відповідно, теж складну ситуацію зараз. Да, і відповідно від того відштовхуються і пропозиції. Ну, ціни на це особо не реагують. В нас внутрішньо. Поки що. Да. Поки що на ціни не реагують. Далі, але поки що ні. Тобто в нас стабільно йде кожен місяць продажі, купівля, продаж, оренда. У нас в Луцьку все повністю зараз діє, все абсолютно. Да. Бо перш за все це залежить від людини. Чи людині треба вже купити, чи вона може ще почекати. Є люди, які 2 роки шукають. Є в мене клієнти, які дивились 2 роки тому квартиру, вирішили назбирати на більшу квартиру, дзвонять до мене зараз, ой, ми вже назбирали, хочемо купити 2-кімнатну квартиру, вже ми на цю суму назвали. Кажу, ну вибачайте, але вже за цю суму ви знову купите лише 1-кімнатну квартиру. Тому що є період, якщо вам треба вкласти гроші, краще вкласти вже. А немає періоду, ну, ви нас дозбирали, а ціни піднялися, і гарантувати, що через півроку ви за цю саму суму зможете все-таки купити 2 кімнат, ми не можемо гарантувати, бо це не від нас залежить. Тобто, швидше за все, що ні, що треба було робити в той момент, коли от ви збиралися, ситуація буде... Якщо є певна сума коштів, так. То краще навіть, якщо ви хочете просто вложити в нерухомість, купити. У вас є сума, ви купляєте ту. Поселити тоді квартирантів можна на певний період. І через 3 роки тоді краще продати, дозбирати гроші, продати, тому що ціна підросла, і вкласти тоді краще вже купити більшу квартиру. Бачите, я клієнта, не всі розуміють, чому вона саме сказала 3 роки. Того, що в нас зараз є податок на прибуток. І якщо ви купили квартиру, на протязі 3 років ви маєте податок, ну, грубо говоря, 8,5%. З того ріелтор вже зразу не думає, чи каже податок через 3 роки, для того, щоб не було податку. Да. Я вже просто, ми вже знаємо свою роботу. Свої нюанси. Да. Ми знаємо свою роботу, ми вже через це зразу на це акцентуємо. Тобто людина думає, ну от я через рік чи через 2 там поміняю, да? Ріелтор там радить через 3 роки, чого через 3 роки. Того, що податку не буде, ви собі спокійно продасте і купите новий варіант, кращий варіант. А на цей період краще дозбирати кошти. Розумію. Але якщо ви просто збираєте кошти, сьогодні, а й не вистачає, я вже вирішив більшу купити квартиру, через 2 роки може бути, що ви за ті самі кошти, а 5 купити тільки так само 1-кімнатну квартиру. Які види послуг сьогодні ваша агенція надає? З яких питань можна звертатися? Повністю всі. Юридичний супровід, консультації. Консультація, продаж, оренда. Ми менше займаємося орендою, є агентства, які набагато краще займаються орендою. Ну, продаж і купівля ми повністю все проконсультуємо. За скільки часу краще записуватись на консультацію і в якому режимі вона може бути? От ви знаєте, дуже актуальне питання, того, що дуже часто мені дзвонять з-за кордону і кажуть, ми збираємося літом купити квартиру. От скиньте нам сьогодні, що є, а це, наприклад, грудень. Я кажу, та я без питань вам скину, що є в грудні. Но літом, в червні, ситуація зміниться кардинально. Це буде інша ціна, це буде зовсім інші варіанти. Ну, ми хоч придивимося. Ну, да, придивитися можна, щоб проаналізувати тоді, що змінилося. Але от купити квартиру треба звертатися, ну, коли хоча б за місяць, як ви вже надумали. Ні, ну, треба звертатися реально, коли ви вже надумали, щоб ви будете купувати квартиру. З чітким наміром, мені треба купити або мені треба продати квартиру. Вже, зараз, цей період. Ну, цей так, період, я вже, в мене є кошти. Перш за все, це треба звертатися, коли в мене є кошти. Це важливо, так. На даний момент. На продаж так само, якщо ви продаєте просто для того, чи кошти вам потрібні, чи ви продаєте для того, щоб поміняти на щось. Якщо поміняти, це так само треба якісь кошти, наприклад, з доплатою або на менший варіант, коли залишаються кошти. Але це треба чітко усвідомлювати тому, що ви вже готові
І на той період ми вже підбираємо вам варіанти, які є на даний момент. Тому що ціни на квартири і квартири, вони постійно змінюються. І квартиру ви сьогодні можете передивитися, сьогодні я подивилась її за 25. Да. А кошти у вас через півроку, ви приходите і кажете, от я хочу таку квартиру за 25, а ми вам таку саму приблизно, да, в таких самих межах показуємо, але вже за 35. Угу. Ви думаєте, ну добре, я ще тоді почекаю, раз вона була 25. І все. І так, як у вас була ситуація, да, я переплатив. Угу. Ви не приплатили, просто помінялися на даний момент, вже за цей період помінялися ціновий діапазон. Да. Потрібно про це так пам'ятати. Найкраще до вас телефонувати, писати в соціальних мережах, десь ще шукати, як краще спробувати. Так, ми є в соціальних мережах, ми є на сайтах, ми абсолютно усюди можна нас знайти. І дякую вам за те, що завітали, трішечки привідкрили цю тему, пояснили. Я сподіваюся, що ось основну таку тезу вловили у нас абсолютно усі наші глядачі, що потрібна консультація з спеціалістами, та і готуватись до цього заздалегідь, шукати тих, хто вам дійсно дасть фахову пораду, і тоді буде все добре. А ще будемо сподіватися, що все у нас буде добре, і кожен буде так і планувати, і купувати своє житло. Ранок Лайв триває, після невеличкої паузи я до вас повернусь. Всім привіт! І ми продовжуємо наш спортивний ранок. Якщо у вас вже болять ноги і руки від всіх тих вправ, які ми робили, можна трошки полежати і качнути наш прес. Сьогодні ми будемо робити скручування. Це одна з найлегших у виконанні вправ, яка дозволяє включити в роботу прямий м'яз живота. І тому, якщо хтось вам скаже, що є нижній прес або верхній прес, знайте, ця людина не знає анатомії. Скручування підійдуть абсолютній більшості людей. Якщо у вас є проблеми з поперком або, наприклад, з тиском, цю вправу можна робити. Тільки, знову ж таки, не потрібно робити її в упор 500 разів, 100 разів. Почніть з 10, з 15, а далі будете потрошки піднімати загальну кількість повторів. І зараз Віола покаже нам, як робити цю вправу. Нічого важкого виконання цієї вправи насправді немає. Лягаємо на землю. Ноги можна поставити ближче до тазу, щоб під колінами був кут 30 градусів, 45, немає різниці, головне, щоб ноги стояли. Далі, наша задача зараз не піднімати повністю весь корпус, а підняти тільки плечики всередину. Тримаємо руки біля голови або за головою, ні в якому разі себе не тянемо і піднімаємо наші плечики всередину разом з видохом. Угу. Можна зробити маленьку паузу і лягаємо назад. Не потрібно піднімати повністю весь корпус. Так не потрібно робити. Просто скручуємо плечики всередину та видихаємо. Угу. Поки Віола відпочиває, хочу наголосити ще раз. Ми не маємо верхнього чи нижнього пресу. У нас є прямий м'яз живота. І наша задача включити його. Плюс, якщо ви не слідкуєте за тим, що ви їсте, як ви себе ведете в неробочий час на вихідних, я вам можу сказати точно, можу гарантувати вам, що у вас може бути самий стальний, самий крутий прес, але якщо він скритий, якщо він схований за вашою чудовою прослоєчкою вашого жирку, ця вправа не допоможе. Але якщо ви все ж хочете мати плаский живіт і вибрали для себе цю дорогу, хочете почати тренуватися, не забувайте про харчування. Це є 80% того, як ви будете виглядати. І поки Віола продовжує робити цю вправу, вона в нас робот, хочу наголосити на тому, що не забувайте про ваше харчування. В наступних випусках ми можемо про це вам розказати. І пам'ятайте, при виконанні цієї вправи ви маєте видихати і не путайте цю вправу з підйомами корпусу. Скручування – це скручування, підйоми корпусу – це підйоми корпусу. Це дві різні вправи. Спершу у селі Мліїв на Черкащині виріс 7-поверховий цукровий завод. Згодом – будинки з садками для робітників, школа для дітей, лікарня, бібліотека і училище. Тут збудували перший модерний український пароплав. Вулиці освітлювали газовими ліхтарями, а вільно наймані робітники отримували напрочуд високу зарплатню. І все це в часи кріпацтва створив колишній кріпак. Симиренки. Що про них відомо?
Перше, що спадає на думку – сорт яблук, виведений Левком Семеренком та названий на його честь. Та семеренки були також успішними бізнесменами і меценатами. Стараннями їх родини надрукували останній наклад Кобзаря за життя Тараса Шевченка. Почалося все з того, що підприємливий кріпак Федір Семеренко назбирав грошей і орендував кілька млинів. Підзаробивши, він викупив родину з кріпацтва. У голодний 1830 рік Семеренко роздавав кріпакам борошно, щоб ті прогодували сім'ї. Отримавши непогані прибутки, Семеренко з братами дружини Яхненками відкрив свій перший паровий цукровий завод в імперії. Прибуткова справа зробила його мільйонером. Сини Семеренка Платон і Василь вивчали цукрову справу в Парижі. Закордонний досвід зробив завод Семеренків найкращим в Російській імперії. Молодший син Семеренка Василь був не лише винахідником з поставою англійського міністра, а й видатним меценатом. Коли батьківський завод збанкрутував, Василь позичив гроші і викупив у селі Сидорівка занедбаний державний цукровий завод. Чоловік сам встановлював обладнання і навчав робітників. Завод Василя став чи не найприбутковішим в імперії. Його мармелад та пастилу під торговою маркою «Українська» охоче купували за кордоном. У той час зросійщення відкривало більші перспективи для бізнесу. Та Семеренки, попри все, залишилися українцями. Десяту частину прибутків Василь Семеренко віддавав на підтримку української справи. За це народ прозвав мецената «Великий Хорс». Це означає «Бог Сонця». А про кожну його допомогу казали «Хорс засіяв». Десятилітніми Василь Семеренко підтримував українські журнали і газети. Переймаючись, що іноземна преса не згадує українців, передав 5 тисяч рублів на німецький журнал про Україну. Аж 100 тисяч рублів меценат передав Михайлові Грушевському на приміщення для Українського наукового товариства у Львові. Михайло Драгоманову відправив гроші на українську друкарню у Швейцарії. Підтримував фінансово Петра Ніщинського, аби той спокійно перекладав Іліаду українською. Книжки Лесі Українки та Михайла Коцюбинського, гастролі хору Миколи Лисенка, етнографічні дослідження Павла Чубинського – усе це підтримував зі своєї кишені Великий Хорс. Свої мільйони Василь Семеренко заповів товариству українських митців, яке мало підтримувати творчість українських діячів культури. Більшовики відібрали у Семеренків усе майно, а нащадків заслали до Сибіру. Радянська влада намагалася стерти історію меценатства родини. В канони радянської пропаганди не вкладалося, що заможні люди могли витрачати власні прибутки на українську культуру. Однак саме завдяки меценатам вдалося зберегти нашу культуру, яка стала фундаментом для відродження української державності. На сьогодні це все. Зичимо, щоб цей день приніс нам побільше хороших новин, хороших звісток звідусіль, продуктивного, гарного, насиченого гарними емоціями вам робочого дня. Дякуємо, що довірили свій ранок команді 12-го каналу. До зустрічі завтра.